вакцинації чи операції у цьому місці. І спасибо, що ви можете вважати Святий Божий, Святий Крепкий, Святий Безсмертний. Святий Божий, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Нині, повсякчас, на віки вічні. Господи, помолімося. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, вислухай моління наші, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою. Благослови транспортні засоби оці. Пошли Твоїх ангелів хоронити, щоб усі, що схочуть на них подорожувати, були збережені, захоронені від усяких злих припадків. І як мужі в Єтіопському, що сидів на колісниці, читав всякі пророцтва, а послан Твоїм віру і благодать дарував їси, так слугам, що будуть цими транспортними засобами користуватися. Наступне. Є визначено мобілізаційне завдання на наш район по поставці техніки національної економіки в Збройні Сили України. Дане завдання було доведено до керівників Буча-Чаро-Кліпрому, і ними було прийнято рішення про закупівлю автомобільної техніки для того, щоб поставити їх в Збройні Сили, підрозділи Збройних Сил України. Дана техніка була поставлена з-за кордону, відновлена, проведена її модернізація, і вона на сьогоднішній день вже готова для того, щоб буквально з цієї площадки бути направленою до підрозділів Збройних Сил. Тому я дякую керівництву даного підприємства, власникам за проведену роботу. Я думаю, що ця техніка, цей захід є досить необхідним. Збройні сили потребують в даній автомобільній техніці. Я думаю, що вони спасуть десь життя наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій і виконують бойові завдання. От прошу, будь ласка, народним депутатам, можливо, також не хотів би щось додати. Доброго дня. З цього приводу. Ви знаєте, якщо можете зараз розвернути камеру в цю сторону, ви побачите, цю техніку можна було б відправити в зону антитерористичної операції. І сьогодні ви бачите, що є велика різниця. Є велика різниця в тому, що завдяки таким автомобілям розвідка, командування є мобільним, маневреним. Це вивезти таким автомобілем поранених з антитерористичної операції чи з поля бою. Що таким автомобілем вивезти, що таким. Це автомобілі, найперше, вони економні, маневрені, прохідні. Що сьогодні потрібно нам? Нам не потрібно наганяти велику кількість техніки, яка буде безтолково простоювати на складах чи на певних територіях. Нам потрібна техніка, яку ми повинні використовувати ефективно. І вона буде працювати тільки на перемогу. В першу чергу я хочу подякувати пану Петру за те, що дійсно долучилися до перемоги, майбутньої нашої перемоги. І головне, що нарешті ми всі зрозуміли, що пора міняти нам свідомість. Свідомість захисту вітчизни, свідомості керування Збройними Силами України, свідомість ефективності роботи, свідомості об'єднання, як і бізнесу, промисловості, оборони, єдності армії і народу. Нам не потрібно було дуже багато подумати над тим, що саме народ може дійсно підтримати ефективну армію, на відміну від тих чиновників чи паркетних генералів чи канцелярських генералів, які не досмислює того, що потрібно зараз армії. Тобто ефективність самих даних транспортних засобів на порядок вище, ніж ту, яку пропонували, чи я хотіли зробити, чи просто забрати, зриваючи посівні роботи чи сільське господарство. Зокрема, зараз підприємці можуть долучитися до ремонту консервованої техніки, що знаходиться на складах Збройних Сил України, ніж забирати з посівною
техніку, яка необхідна для здійснення зараз стратегічної дії, а саме посівної нашої країни. Бо це наша стратегічна галузь, господарська галузь. Тому сподіваємося, що за вашою допомогою, за вашим благословенням, ці транспортні засоби дадуть змогу врятувати не тільки наше життя, а й допомогти наблизити нас до перемоги. І я звертаюся також до наших жителів, наших чоловіків, громадян України, щоб вони не на словах, а ділом підтвердили своє звання громадяна України. І теж були готові стати на захист своєї вітчизни, навіть не так вітчизни, як громади, своєї родини, своїх дітей. Потрібно йти виконувати обов'язок, як роблять справжні чоловіки у всіх країнах. Йти зараз в навчальні центри і тренуватися. Тренуватися, щоб перемагати, тренуватися, щоб захищати, тренуватися, щоб боронити свій край. Слава Україні! Конкретно куди ця техніка? Ну, товариство «Бучача Рахіпром» з часу проведення антитерористичної операції постійно надає допомогу як матеріально-технічними ресурсами, так продуктами харчування, так коштами. І одним із цієї, на даний час однією з допомогою є придбання цих транспортних засобів, крім КАМАЗів, ЗІЛів і УАЗів, які сьогодні потрібні, сьогодні також вирішуються питання, ми надаємо. Вирішено було питання придбати цих три джіпи, які сьогодні передаються, два міцубісі передаються військовому комісаріату для дальнішої їх дислокації в Збройні сили України, в військові частини, і один Крайслер Гранд Чирокі передається добровольчий батальйон УВН. Ну і ми надіємося, віримо, що наш цей вклад буде дійсно принесе нам найближчу перемогу і спасе не одне життя наших військових. Ну, я декілька слів хочу сказати, що є повна співпраця з нашим комісаром. З 21 чоловіка, які пішли зараз в цю мобілізацію, то 7 чоловік, які працювали в нашій компанії. Ми, якщо взяти загальну кількість матеріальної допомоги з початку АТО, це вже більше 1,5 мільйона гривень. От. І як наша задача основна – засіяти хліб, значить, аби країна була з хлібом, аби країна була з м'ясом, аби країна була з молоком. А тому ми, я думаю, при такій спільній співпраці і, звичайно, і добровольці, які йдуть армію, ми таки визначили премію 180 тисяч гривень для тих людей, які самі з'явилися і самі йдуть захищати нашу рідну неньку. А тому і надальше ми ще замовили 4 таких машини. Я думаю, вони до 2 тижнів приїдуть. І ми будемо тісно як співпрацювали, так і будемо співпрацювати. До народних депутатів. Чи не складається у вас враження неефективного використання коштів Міністерством оборони? І чи не вважаєте ви за потрібне, скажімо, ті кошти перенаправити, скажімо, для таких волонтерів, меценатів, для спонсорів, так як Петро Іванович, так як фірма, для того, щоб вони, скажімо, ефективніше, скажімо, діяли в цій ситуації? Оскільки Міністерство оборони не може забезпечити ні армію, ні, скажімо, волонтерів. Розумієте, давайте так. На даний час я не можу володіти інформацією, що кошти, які походять з цьогорічного державного бюджету, неефективно використовуються. Тому що коли прийшло формування видаткової частини Міністерства оборони, я був в тій комісії, ми дійсно розподілили і фактично підняли планку в 2,5 рази видатки порівняно з минулим роком. Але йшло на соціальне забезпечення військовослужбовців і плюс модернізацію Збройних сил України. Тобто це необхідно зробити. Другий момент. Але корупція була, є і, на жаль, ще можливо буде. Але нам потрібно з нею боротися і виявляти ці факти. Зокрема, недавно із рядом депутатів, і паном Миколою, і іншими, ми виявляємо нерядивих посадовців, зокрема і Збройних сил України, зокрема, що стосується квартирно-експлуатаційного управління, тилової служби,
І це все треба виявляти, гнати, судити, ставити на місце. Але кошти, які призначені для оборони України, Міністерства оборони, ми зробимо так, щоб вони старалися ефективніше використовувати. А те, що робить пан Петро і громадяни-волонтери, це наш святий обов'язок підтримувати і допомагати. Зокрема, можемо сказати, багато є добровільних батальйонів, які обмежені від фінансування Збройних сил України. Зокрема, один автомобіль теж буде такий самий добровільний батальйон. Нам треба просто забезпечити, зробити те на законодавчому рівні, щоб вояки добровільних батальйонів мали такі самі права, такі самі пільги, як і військовослужбовці Збройних сил, щоб їх сім'ї теж користувалися цими пільгами і щоб вони теж були забезпечені відповідним озброєнням. Знаєте, коли був прийнятий бюджет, він був прийнятий, багато нарікань було по цьому питанню, але це була та необхідність, щоб запустити фінансування військово-промислового комплексу. І я до Полторака підійшов міністру оборони і сказав: пане Степан, формували бюджет, виходячи із найнеобхідніших даних для оборони і захисту нашої країни. З 28 мільярдів минулого року, 90 з чимось мільярдів цього року, люди економлять на всьому, що можна зекономити, віддають останні. Тільки для того, щоб захистити країну і захистити наших вояків засобами захисту, приборами нічного бачення, новим озброєнням. Зробіть так, щоб ці гроші не кралися. Він пообіцяв, врешті певні результати є. З новим прокурором генеральним, думаю, щоб не рікти, дай Бог, краще посунеться ця справа. На превеликий жаль, ми дістали фактично не армію від Януковича. Це був просто, скажімо так, збіговисько. В формі людей біговські. Є там і порядні офіцери, є і військовослужбовці порядні. Але на превеликий жаль, з тим розбомбленим озброєнням, якого фактично не було. Особливо два міністри оборони останні, що були ФСБшниками з Росії, довели армію до такого плачевного стану. Ми відновлюємо армію з нуля. Честь і хвала тим людям, які перші дні вийшли і захищали. Це були добровільні батальйони. Саме зараз там народжуються справжні офіцери. Справжні офіцери-патріоти і стратеги. А не ті канцелярські, паркетні генерали, що, не маючи бойового досвіду, керували чи старалися керувати. Тому наше діло і справа свята – просто об'єднатися і допомогти нашим людям, нашу народу захищати країну. І я ще хотів попросити і звернутися до чоловіків, які зараз сидять по домівках і чекають, що може без них, без їхньої участі перемога прийде сама. Не буде такого. Це наша спільна справа. Не ховайтеся ні за спини своїх жінок, ні за спини своїх дітей. Приходіть військомати, добровольцями, провчіться. Хто не служив в армії, навчайтеся військової справи. Хто служив, вдосконалюйте військове мистецтво, і це необхідне для захисту і для виживання. Дякую. Поставити.